Кожного вівторка о 19:00 запрошую вас на перегляд приготування дивовижних та водночас простих страв за 15 хвилин. Разом зі мною для вас підготувала рецепт Аліна з каналу «Новинки от Аліни». Посилання на її канал під відео. Переходьте та дивіться, які на сьогодні страви приготувала для вас вона. Приємного вам перегляду! Сьогодні я хочу поділитися з вами дуже швидким та смачним рецептом закуски із плавлених сирків, яка готується швидше, ніж за 15 хвилин. Плавлені сирки та яйця натираємо на терці. Додаємо сюди часник, сіль, перець і 1 столову ложку сметани. Можна також замість сметани додати майонез. Все ретельно перемішуємо. Із циркової маси формуємо м'ячики невеликі. Викладаємо на тарілку і зверху присипаємо горішками, які обсмажені та подрібнені. Дуже швидка закуска, а також смачна, готова. Бажаю вам приємного смаку, всього найкращого. Підписуйтеся на канал і зустрінемося з вами наступного вівторка о 19:00.